Всім привіт! З вами власний кореспондент Укрінформу у Нью-Йорку Георгій Тихий, і це злободенний бруклінський реп. Не вивчають діти в школі, а в мережах постять тролі. Формула ця непроста. Легше меседж із моста. Пан в окулярах певнознаний математик. Його 3 роки формулу не можуть відшукати. Вона ніде не писана, її ніхто не бачив. Але в Фейсбуці точно знають, що вона там значить. Є російська школа думки. Вона передбачає українські подарунки. Нікого не виводити, бо їх там нет. А поки ви здавайте свій суверенітет. Вносьте в Конституцію статус для Донбасу, щоб надалі слухались нашого наказу. Не треба вам вступати ні в НАТО, ні в ЄС. Ми це заблокуємо і влаштуємо вам стрес. Вибори призначте, перестанемо стріляти. Бо для чого ж все це нам було починати? З росіянами не згодні українські фахівці. Просять не заводити усіх на манівці. Як би пояснити це без мату? Не буде жодних виборів під дулом автомату. Зупиніть вогонь, виведіть війська. Це, до речі, перші пункти Мінська. Відпускайте полонених з ваших буцигарей. І про НАТО і ЄС. Не плекайте марень. І коли у формулі з'явиться безпека, будемо просуватись політичним треком. З вами був Георгій Тихий, власний репер Укрінформи у Нью-Йорку. Читайте Укрінформ. Йоу!